Хай, з вами Соло Ямає, і сьогодні, друзі, я вам розкажу всі плюси жити в селі. По-перше, коли ви йдете спати, або взагалі, коли ви днем сидите в хаті, вибираєте одну кімнату, де є піч, це обов'язково. Днем ви набираєте багато дров, а вночі ви просто топите дровами і закриваєте всі двері, вікна, і вам там буде просто теплота і супер. Друге, коли ви будете йти на ніч спати, берете з собою кота або собаку, і будуть вас всю ніч гріти, і це дуже круто. Третє, останнє. Майже в кожній хаті є підвал, а в селах, в підвалах є різні закваски, закрутки, тому, якщо буде тривога, ви і в безпеці будете, і голодними не лишитесь. Так що, друзі, 100% варіант, там багато людей нема, а сусіди добре, ще можуть дати вам і різні продукти. Так що, друзі, їдемо в села, і все буде круто. Всім пока, і до зустрічі в нових відео. Слава Україні, слава нації, все буде добре, Україна обов'язково переможе. Всім пока, і до зустрічі в нових відео.